Упродовж минулого тижня до поліції Коростенщини надійшло майже 400 повідомлень. 24 повідомлення мали кримінальний характер. Із 24 у нас розкрито 11 злочинів. Серед резонансних злочинів – це вбивство, яке сталося 28 березня увечері в місті Коростені. Раптова суперечка між чоловіками на вулиці переросла у бійку, внаслідок якої одного з учасників було вбито, іншого травмовано. Нами був затриманий 32-річний місцевий житель, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за злочин, пов'язаний з незаконним обігом наркотиків. Зараз він затриманий в порядку статті 208. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Триває досудове розслідування. Під час виборів президента України грубих порушень громадського порядку зафіксовано нами не було. День волевиявлення пройшов без грубих порушень правопорядку. Серед інформації, які були зареєстровані, це два правопорушення. Перше правопорушення – це коли голова комісії раніше відкрила виборчу дільницю і надала можливість двом громадянам проголосувати. Тобто зараз нами проводиться перевірка по даному факту. Другий факт – на скриньках бюлетнів були відсутні наклейки. Це теж є порушенням, тому нами зараз проводиться розслідування. З початку квітня місяця розпочався місячник добровільної здачі зброї. Наразі по всім питанням щодо добровільної здачі можна звернутися до Коростенського відділу поліції в кабінет номер 8 або за телефоном 96348. Нагадаю, що місячник буде тривати, розпочався з 1 квітня і буде тривати по 30 квітня поточного року.